В ефірі програма «Фінанси». Аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. Розуміємо причини змін, які відбуваються. Ухвалюємо рішення свідомо. Далі говоримо про таке. МВФ вимагає відміни мораторію на відчуження майна по валютним кредитам. Про це в нашому сюжеті. Головні новини тижня мовою цифр. У першому півріччі підприємства України отримали збиток 136 мільярдів гривень. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені рішення. Говоримо про освіту в Україні та за кордоном. В Україні прикута увага до засідання Ради директорів МВФ насамперед через рішення щодо виділення другого траншу кредиту Україні, який, як очікують, допоможе стабілізувати курс гривні. Але розглядаються й інші важливі для фінансового ринку питання. Зокрема, МВФ вимагає скасувати мораторій на стягнення банками заставного майна, яке було нещодавно введено прийнятим законом про реструктуризацію іпотечних валютних кредитів. Прийнявши закон, держава зробила крок назустріч позичальникам. Государство, безусловно, на себе несет социальную функцию. И, на мой взгляд, абсолютно верно, что в отношении того имущества, и в этом, собственно, и есть сегодня компромисс между заемщиками, между банкирами и между Национальным банком. И, собственно, вот эти три стороны выдвигают свою единую позицию сейчас перед МВФ как главным кредитором о том, что, безусловно, должны существовать определенные социальные поблажки для той категории населения, которая брала валютный кредит на свое единственное жилье. Через девальвацію гривні в дуже складну ситуацію потрапили як позичальники, так і банки. Адже зрозуміло, якщо позичальник перестає повертати кредит, то від цього безпосередньо страждає фінансова установа. А від банків постійно требують докапіталізації. Що це таке? Це значить, акціонер має своїми деньгами покрити убитки. Тобто невиплачений кредит фізліця має оплатити акціонер. З точки зрения банальної логіки, це несправедливо. Поскольку если кто-то не может платить за него, заплатить человек, который ничем заемщику не обязан, вроде как не должен. Это больше напоминает благотворительность. А банки, напомню еще раз, коммерческие организации, они благотворительные. З іншого боку, є значна доля провини в тій ситуації, яка склалася і з боку банкірів, вважають фахівці. Я вообще считаю, что неправильно было выдавать заемщикам кредиты в иностранной валюте. Со стороны банкиров это, конечно, было преступление, потому что тем самым, навязывая заемщикам кредиты в иностранной валюте, они перекладывали на этих заемщиков валютные риски. Щоб досягти компромісу, частині валютних позичальників дозволили реструктуризувати борг і ввели мораторій на відчуження майна. Для банків держава зробила певні послаблення в регулюванні. Вигода держави в тому, що не доведеться використовувати золотовалютні резерви на компенсацію тих чи інших збитків, принаймні поки що. Крім того, державні органи мають певний вплив на банкірів і цим можуть допомагати громадянам. Здесь государство должно помогать, помочь оно может только тем, что давить на банки и позволять им пролонгировать выплату этих кредитов. Зміни до законів, яких вимагають, можуть порушити хиткий компроміс. В МВФ вважають, що мораторій слід відмінити, а право на реструктуризацію повинні мати ті українські громадяни, що живуть в об'єктах нерухомості, відданих у заставу, чия сума до погашення кредиту на кінець грудня 2014 року не перевищувала 1 мільйон гривень, і які можуть довести, що дійсно мають фінансові складнощі, а не просто ухиляються від сплати кредиту під сумнівними приводами. Виходить, що більшу відповідальність хочуть перекласти таки на позичальників. Ну и, конечно же, мы имеем социальное значение, потому что одно дело расстаться с машиной, другое дело расстаться с крышей над головой, которая является единственным местом для проживания. Поэтому работать с ипотечными кредитами на сегодняшний день – это самый сложный, с моей точки зрения, сегмент. Як розповідають учасники ринку, різні банки пропонують багато варіантів досягнення порозуміння між установою та клієнтом. Це і податкові канікули, списання курсової різниці, незастосування штрафів. Для банків важливо, щоб позичальники якимось чином виконували свої обов'язки. Мораторій діє тільки щодо валютних позичальників, які взяли іпотечний кредит на житло, в якому проживають. Чи потрібно його відміняти? Продовжуємо стежити. А зараз найцікавіші новини тижня мовою цифр. 136 мільярдів гривень збитку отримали підприємства та організації України в січні-червні 2014 року від діяльності ще до оподаткування, повідомляє Державна служба статистики. Лише 54,6% підприємств країни працювали рентабельно в поточному році, але отримали значно менший загальний прибуток, ніж за аналогічний період минулого року. За аналогічний період 2013 року підприємства України отримали прибуток 8 мільярдів 700 мільйонів гривень.
3 мільярди 200 мільйонів гривень склали збитки українських банків у липні, згідно з повідомленням регулятора ринку. В НБУ пояснюють, що на фінансовий результат суттєво вплинули збитки банків, які віднесені до категорії неплатоспроможних. Також збройна агресія Росії щодо України. Без втрат неплатоспроможних банків фінансовий результат решти закладів поки що позитивний – 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Доходи банків у першому півріччі 2014-го зросли на 30,8% до 121 мільярда 400 мільйонів гривень. У той же час видатки зросли на 35,7% до 123 мільярдів 400 мільйонів гривень. 140 мільйонів гривень може заощадити ЦВК на виборах до Верховної Ради шляхом внесення змін до чинного закону, які призведуть до істотного скорочення видатків держбюджету на організацію підготовки позачергових виборів. Про це заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. Насамперед, це стосується витрат на оплату послуг ЗМІ, витрат на передвиборчу агітацію за рахунок коштів держбюджету. Загалом для проведення дострокових виборів до Верховної Ради України необхідно 986 мільйонів гривень. Нагадаємо, економія коштів державного бюджету під час проведення позачергових виборів президента України складає приблизно 600 мільйонів гривень, завдяки тому, що вибори були проведені в один тур. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені рішення, підвищуємо фінансову грамотність населення. Далі говоримо про освіту в Україні та за кордоном. Якість, ціна, престижність та перспективність. І це не весь перелік критеріїв, за якими батьки обирають навчальний заклад для своєї дитини. Хтось віддає перевагу бюджетній освіті в українських вузах, хтось робить ставку на престиж навчальних закладів Британії. Вибір є на будь-який смак та гаманець. Де, за скільки і як можна отримати середню та вищу освіту, ми розпитали Анни Уразової. Анна Уразова – консультант агентства з питань освіти за кордоном. Спеціалізується на питанні «Вища освіта за кордоном». Має 5-річний досвід роботи у галузі іноземної освіти. Відвідувала багато навчальних закладів у різних країнах, аби особисто переконатися в якості проживання та харчування студентів, оглянути інфраструктуру навчальних закладів і спробувати зарубіжні методи навчання на собі. З якого віку зазвичай можна відправляти дитину навчатися за кордон? Є можливість навчання дітей за рубежом практично з будь-якого віку, в частності британські школи, пансіонати беруть діток там 5-літнього, 6-літнього віку. Но, как правило, это дети, которые едут с родителями, которые работают по контракту в Англии, например, да? Если мы говорим о детях, которые едут на обучение без родителей, оптимальный возраст, с нашей точки зрения, это 13-14 лет, когда они уже более-менее самостоятельные, а лучше 15-16 лет. Как раз тогда у них происходит момент, когда у них формируются дальнейшие взгляды, кем они хотят быть, выбрать специальность и, соответственно, уже со старших классов школы заниматься теми предметами, которые их больше всего интересуют. Які країни найпопулярніші на вітчизняному ринку та яка вартість навчання в таких школах за кордоном? Страна лідер номер один – это Великобритания. Здесь, как нигде, ни в одной стране в мире не предоставляется такое внимание и уход детям, как в школах-пансионатах Великобритании. Вот. То есть там у них и маленькие классы, и прекраснейшая инфраструктура. Поэтому Англия – страна номер один. Но в то же время Англия страна номер один по стоимости этого образования. Да? Если брать Англию, это ну, в среднем около 50 тысяч долларов в год. Школа-пансионат вместе с проживанием, питанием и обучением, соответственно. Канада получается в два раза дешевле. То есть аналогично школа-пансионат в Канаде будет стоить около 25-30 тысяч долларов, в зависимости тоже от провинции. Есть школы, которые берут иностранных студентов в Европе, конечно, с обучением на английском языке. То есть они есть, например, в той же Франции, в Германии. Но средний бюджет получится где-то около 25-30 тисяч євро, теж в год, повний пансіон, включає питання, страховку. Які країни та напрямки найчастіше обирають українські абітурієнти? Є також ряд стран, які популярні, тому що є можливість трудоустройства, як во время обучения, так і після окончания обучения. І здесь самая перспективна і, в принципі, самая гибка в иммиграционной плане страна – это Канада. В Канаде студенты могут подрабатывать
до 20 часов в неделю практически с первого дня учебы. То есть вместе с студенческой визой они сразу получают разрешение на работу. По окончанию обучения, это, ну, скажем так, минимальный срок обучения в Канаде – это 2 года. Это диплом, то есть вот какой-то технический профессиональный диплом. И уже имея этот диплом 2-летний, студенты могут оставаться официально на работу в Канаде на 3 года. Яка середня вартість навчання у вузах Європи та Америки? Стоимость обучения в Канаде зависит от того, будет ли это колледж, либо университет. В колледже обучение обходится дешевле, может варьироваться в пределах от 10 до 15 тысяч долларов, это уже в зависимости еще от специальности, потому что, как правило, самые дорогие программы – это информационные технологии, дизайн, вот такое направление. Если брать, допустим, менеджмент или туризм, то эти программы, как правило, дешевле. Но еще варьируется от провинции, зависит также цена. Если брать вот оптимальный бюджет, там, чтобы это было до 10 тысяч евро, включая обучение, проживание и питание в год, то это будут такие страны, как Польша, Чехия, Венгрия, Болгария. Кипр, кстати, в последнее время набирает популярность, особенно для тех студентов, которые ищут программы по туризму, отельному менеджменту. Если брать страны Западной Европы, то вот в этом году, в частности, почему-то очень активизировались студенты в направлении Голландии. Это такой, скажем, средний вариант, потому что в Голландии стоимость обучения начинается где-то от 6 тысяч евро. 6-8 тысяч евро в зависимости от программы. Самое дорогое высшее образование – это в Америке, потому что самый бюджетный вариант – это 35 тысяч долларов, а средний – это 45-50 тысяч долларов в год с обучением и проживанием. В яких західних країнах можна отримати безкоштовну освіту? Пока еще это возможно в Австрии, в Германии, в Польше и в Чехии. Единственная трудность в этом плане состоит в том, что учиться нужно на государственном языке. На немецком в Германии, на чешском в Чехии, соответственно. И языком нужно владеть в совершенстве. Студенты платят только за проживание. Причем в многих странах есть... ну вот из перечисленных стран, при университетах общежития, которые совсем-совсем бюджетные, там, например, 100 евро в месяц. Чи є за кордоном бюджетні варіанти освіти, які прирівнювались за вартістю до вітчизняних вузів? Если сравнивать стоимость обучения в Украине на контрактной основе, а также учесть расходы на проживание, например, в Киеве, то бюджет получается приблизительно такой же самый, как если учиться и снимать квартиру в Варшаве или в Праге, например. Но при этом качество образования отличается в разы. Это и качество преподавания, и инфраструктура самих университетов, и программы обмена. Дело в том, что если студент учится в Польше, это не значит, что он слушает лекции или проходит практику только в Польше. Шенген позволяет ему ездить на лекции, семинары в університети-партнери. Як правило, партнерська сеть університетів дуже крупна. Існує думка, що освіта за кордоном краще за вітчизняну. Водночас західні вузи не готують таких кваліфікованих фахівців технічних спеціальностей. Тож кожна родина має власний вибір. Якщо ви готові інвестувати чималі суми коштів в свою дитину, залишається обрати лише спеціальність та країну. З вами була програма «Фінанси». Ми знаємо все про гроші. Більше за тиждень.